Душа поета тремтлива та ніжна. Вона ще більш вразлива, коли оселилася в жіночому тілі. Вона янгол, тому що коли з нею спілкуєшся, наповнюєшся суцільним позитивом, теплими, світлими емоціями. Вірші Інни Долинник приємно ліричні, образно насичені, мелодійні. Вони приваблюють романтичним настроєм, витонченістю і щирістю почуттів. Це повинно бути щиро. Ну, не можна примусити себе. От, ну, я так і не написала не про Леніна, не про партію, нікого. Про Інну Долинник, криворізьку поетесу, вірші якої пробирають до самого потаємного, залишаючи присмак причетності до всього, що відбувається навколо. Дивіться в четвер о 20:30 в проєкті «Наші» на Першому міському.